Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, друзі, всім доброго вечора. В нашій країні, на жаль, досить багато людей в побуті продовжують говорити російською. У нас, на жаль, багато українців досі слухають російську музику. Багато українських дітей дивляться Машеньку і, як воно, Медведя, якщо я не помиляюся, там. І це прям дуже погана історія. Не треба так. Сьогодні хочу з вами поговорити про зросійщення українців і як із цим боротися. І в мене сьогодні дуже підходящий для такої розмови гість Міша Правильний, український репер і віднедавна військовослужбовець. Привіт. Привіт. Радий тебе бачити. Навзаєм. І радий познайомитися. Так. Ми будемо сьогодні говорити на всі перелічені теми, але спершу я зроблю важливе оголошення. Ось. В нас традиційно сьогодні розігрується ніж, причому не абиякий, а це Microtech MSI. Ніж фантастичний. Дуже приємний, дуже гарний, дуже зручний, з гравіюванням співучасник русорізу. Він зеленого кольору, і на ньому ще такі, як бамбук намальований, або якісь такі, там, не знаю, інші рослини з джунглів. Коротше, він прямо дуже гарний. Але й дуже практичний, дуже зручний. Виведи фотки, будь ласка, ножа, щоб люди могли подивитися ближче. Так, от ви можете бачити зараз фото цього ножа. І такий може стати вашим за донат від 300 гривень на банку, яка є в закріпленому коментарі або в описі до цього відео. Визначимо переможця ми вже наприкінці цього подкасту, плюс-мінус за годинку, тому поспішайте. Часу лишилося небагато. Чим більша сума кратна 300 гривням, тим більше шансів на перемогу. Але в нас бувало і квартиру навіть вигравали люди, які 300 гривень задонатили. Тому anyway, донатьте на Русоріз, допомагайте нашій армії. Від початку розмови в нас зараз 2,8 мільйони гривень. Засікаємо, подивимося, скільки в нас буде наприкінці. Міша чи Михайло? Михайло. Михайло. Гуд, супер. Міша лишається за ряду причин, ми про це поговоримо ще сьогодні. Як псевдонім. Так. Добре. В тебе є книга «Додому», історія мого зросійщення. Я так розумію, що це вона лежить на столі зараз. Ну, це тобі вже давай, без давай. театральної цієї просто я подарую, я вже її підписав. Дякую. Поза кадром. Мабуть, що я даю тобі дві, другу десь можна розіграти буде. Так давай або ми додати розіграємо. До ножа. Давай хай це Вона буде за друге підписана місце. Давайте, дивіться, якраз у нас є другий лот. Хто посяде друге місце, той виграє ще оцю книгу. І в нас сьогодні буде 2 переможця. Супер. Угу. Так, ти, власне, написав книгу «Додому. Історія мого зросійщення», ось яку я, власне, зараз і гортаю. І вона про те, як ти був зросійщеним, говорив російською, робив контент, реп російською мовою. В ній ти аналізуєш власний досвід, шлях і бажання бути ментальним росіянином, вплив російської культури і так далі. Власне, тому я й вирішив сьогодні тебе покликати. Але спершу поставлю тобі таке питання. Як ти сам себе зараз позиціонуєш? Бо ти ж не тільки репер. Важке. І не тільки автор книги. Все життя важке питання було. Зараз вже воно сформульовано. Публіцист, репер, нещодавно військовослужбовець. Що ти думаєш про український реп? Як він змінився за останні 10 років? Більше уваги до нього стало. Відпала російська ця вся історія з їх репом, який я слухав, і ти ж слухав, і є в нас минуле таке інше. Він був хороший, він є хороший, він розвивається, все добре. У нас проблеми з жанровою музикою, в принципі, в Україні, але це залежить і від економіки, і від багатьох факторів. Ось ці всі питання, що робити з українським репом, чого він не стріляє, він і не стрільне. Тобто, а де наш Тупак Шакур і Емінем? Не буде, нема. Треба лейбл великий, треба великі кошти туди більше вливати. часу, Треба менше війни. Треба споживач на це. В нас мало середнього класу, особливо зараз з війною. Жанрову музику споживає здебільшого там в європейських країнах середній клас, в людей, які нема часу. Зараз нема часу зануритись. Реп – це про контекст, так чи інакше. Хоч якось нема в людини часу, вона або воює, або там дуже працює, або сидить там вдома зайнята чимось. Це теж там не до репу. І ось і все буде, все класно. У нас крутий реп.
Ти в своїх публічних коментарях, неодноразово коментуючи те, як у нас російські пісні, російські артисти залітають в чарти, говорив, що, ну, я процитую дослівно, це промо-кампанія, в них є ті бабки, всі витрачають гроші на маркетинг. Можеш пояснити механіку цього процесу? Ну, тобто, як саме російський лейбл, вливаючи гроші в умовний таргетинг у країнах Азії або Європи, зрештою змушує алгоритми Spotify чи Apple Music, Anyway, просувати цей трек підлітку десь у Києві або Львові, або. Якщо просто спростити все, щоб там не фліпчарт і 2 години не брати на цю історію, я виконавець ГУФ, наприклад. Я випустив... Він віднедавна вже став проти війни, я дуже сміявся. Ой, я там своє це. кіно, я вже не хочу, то все, в них же ж картонна опозиція, там ця нова, їх там ці Бонні, Гуфи, все, хай це без мене. Ось. Я випустив чергову всрату пісню. У мене є, наприклад, там маркетолог, мій там таргетолог Ворево. Він ставить таргет на певний вік там людей, на певну аудиторію по там Україні, по великих містах. Ну там Київ, Дніпро, Одеса, там навряд чи вони ставлять таргет на Львів. Пушать туди гроші. Ти ж можеш поставити там таргету на $1, можеш на $10,000. І конверсія є. Хтось зайде, послухає, ну хтось перейде по цій штуці. А Spotify підсуває за гроші музику тобі. Ну, в тебе в інсті йде посилання на Spotify, наприклад, або на Так. Apple Music, або на YouTube Music. Бо в або мене, там... наприклад, я от користуюся Spotify, і в мене нема взагалі там жодного російськомовного треку, але довбаний Spotify інколи мені все одно пхає там рекомендації. Якщо ти хоча б раз зайшов на нього, ну колись там це перше або випадково. Ось, і, наприклад, підліток, він класно туди, комусь сподобалось, бо він ну слухав це раніше, і в нього таке оточення, він в російськомовному оточенні. Він це зберіг собі. Комусь там не сподобалось, але йому потім спотік там або ну алгоритм підтягне цю штуку. І за рахунок великої конверсії його вибиває в топи, тому що зазвичай в топи альбомів, в топ-треках рідко в нас русня, насправді. Ну, дуже, якщо там може в Тіктоці щось залетіти, але ось ці репери, їх в топ-100, ну, навряд чи вони є. Або перший тиждень, коли вийшов альбом, але довго вони не тримаються, не так, як альбом. За рахунок того, що зараз мало хто випускає альбоми, більше випускають сингли, в нас може триматись там альбом Басти і Гуфа зверху. Чи свідчить це про те, що в нас поголівно там всі підлітки, всі діти і вся країна слухає Басту і Гуфа? Ні. Але, ну і додатково... А може бути ще накрут трафіка? Звісно ж, так. Крім таргету, може бути і накрут. І що головне для артиста, для маркетолога його, зокрема, згадки в ЗМІ. І тут ми граємо ще на руку цим артистам, тому що в нас всі ЗМІ, всі інфлюєнсери. Я грішив раніше цим теж. Ось ми зараз з тобою про це говоримо. Ми формуємо заголовки Баста, там або Моргенштерн, або хто-небудь. Ось знову русня в топах, що лишенько, що ж з цим робити. Українські і ми медіа, даємо їм мільйон заголовків. ТСН про це писали, пам'ятаю, весь 23-й рік навіть ще. Писали про російських артистів, що десь там, не знаю, Ніколай Басков, Але, слухай, з'їв щі. Це є проблема. Я багато з ким із культурної сфери, із гаверменту сперечаюсь нашого, із артистів. Є, на мою думку, це я думаю, що ми будемо обговорювати там лагідне, нелагідне, щось там про українізацію. Коли люди кажуть, що нам слід витісняти русню виключно якістю, і ось цей гуманістичний іде, ось, нам треба створювати велику класну музику українську, і тоді воно відсіється саме, не відсіється. Не відсіється, ні. І я кажу, ти зробиш... А що мало української музики ти зробиш класної пісню, в нас? я зроблю пісню, моя пісня буде гірше. Тобі дамо $10 на просування, мені $10,000 на просування. Переможи мене якістю, будь ласка, витягни мене. Це нереально, в них більше ресурсу так вже склалось. Ми без заборонити ми державно не можемо, це були ж спроби. Там, щоб заборонити кожного артиста, там, ну, ось, пам'ятаєш, було, що так. Якийсь список, там треба рішення РНБО, купа бюрократії, а самі майданчики, Google, Spotify, вони не хочуть цього робити, це їх бабки, їм нема сенсу. Ми на державному рівні не можемо заборонити цього, це тільки внутрішня цензура має бути.
Ну, для кожного. Самоцензура. Так, самоцензура в кожного для себе. Це найменше, що ми можемо зробити, але це діє. Приклад останній, щоб закрити тему. Якщо в тебе у дворі, ось ти сидиш зараз, їси, можливо. Ну, зазвичай це люди роблять під мої випуски. І Смачного, якщо смачного, вечеряєте. друзі. Ось у вас у дворі відкрилась копеєчка, да, називається в них, ну, маркети їх. Да? Ну, якась російська мережа. Кулебяка. Ну, тульські пряники, ось там кіоск поставили у вас, і у дворі продають тульські пряники. Ви ж Краще будете, тульський дрон. ви ж будете проти цього. А коли у вас у дворі звучить гуф, це ж ну, так само у вас продається російський продукт. Так теж саме. Ми, типу, нормально до цього ставимось. Якісь подвійні ці штуки починають. Це одне й те саме, це продукт. Будь-яке В мене щось колись російською були мовою, це сусіди. продукт. В мене колись були сусіди, і вони слухали Соловйова. Я чув за стіною. Я слухаю, ми поза ефіром Ні, розмовляли. ну ти по роботі. Я по роботі слухаю Соловйова, я дуже чекаю на сьогоднішній ефір. Я чекаю просто моменту, коли він від того, що відбувається, вистрибне у вікно просто в прямому етері. З Соловйом. Але я боюся, він занадто сильно себе любить для такого. Від початку розмови ми зібрали вже 123 тисячі гривень. Це прекрасно, але недостатньо, як і нашої з вами русофобії, дорогі друзі, за такий ніж. Ми маємо сьогодні зібрати мінімум 1 мільйон, тому донатьте на Русоріз 300 гривень, і ви можете виграти оцього красення. Це буде перше місце, а хто посяде друге місце, виграє книгу від Михайла «Додому. Історія мого зросійщення». Рекомендую до прочитання. Тому донатьте в будь-якому випадку. Тим паче, що в наших розіграшах програють виключно і тільки росіяни. Ти віднедавна мобілізувався. Так. Розкажи, будь ласка, де і ким ти зараз служиш? Перший корпус, бригада Любарт, батальйон Нахтігаль. Тебе без АВП, чи ти вже на службі? Пройшов без АВП, пройшов внутрішні адаптативні всі курси. Я в перехідному, я вже на службі давно. Я себе ще оцінюю як в перехідному такому стані. Ну, на позиціях я ще не був, зараз функціонал трішечки інший, але формально, я військовослужбовець, я знаходжусь в розташуванні, працюю. Кажуть, що щось роблю. Про посаду можеш казати публічно? Сьогодні, яке число сьогодні у нас? 17. 17. Ось станом на 17 число, давайте ми зафіксуємо, що я ЦВС, тобто цивільно-військова співпраця. Я там займаюся комунікацією, займаюся зборами, медійкою, очевидно, там і так далі. Далі я не хочу зараз врубати цього таємничу принцесу, що ми не можемо тут зараз говорити. Я суперсекретний це. І якого реда, давайте називати речі своїми іменами. Сьогодні я ЦВС. Ми мобілізовувались 4, ми 4 друга пішли. Гоня пішов зі мною, з медійних, з артистів, і наші друзі там, і менеджери пішли разом. Так як ми пішли самі, в нас був доволі, в рамках бригади і батальйону, в нас прям був широкий спектр, багато що є робити. І ми згідно там і здібностям, і скілу, там прям було навіть обрати. В нас все різне, кожен 4, там є спільні якісь штуки, але кожного різне, там за Гоню, за Ігорка, в нього ось інший функціонал, там, я думаю, що скоро буде там видно, і він сам відкомунікує про це, в пациків інший, але на сьогодні я скажу, щоб не зайвого там не цей, що давайте це буде ЦВС. Окей, і що, як тобі враження від армії? Я звикаю. Більше задач, більше зайнятого часу, ти не знаходишся вдома. Все в армії, давай чесно, все крім, все дискомфортніше, ніж в цивільному житті, крім людських стосунків. Ось я для себе так це розумію. Ось люди, відношення, там якась допомога і комунікація, звісно, це краще. Таке враження, що і люди краще, але то суб'єктивно. Більше задач, більше, зрозуміло, що тобі треба там все узгоджувати, менше в тебе часу, ще менше я багато не спав і так, ще менше ти спиш. Я звикаю, але я можу... Ми коли
коли ми вирішили мобілізовуватись минулого року, це восени було вже остаточно там прийнято, ну там нами рішення і мною. Було багато пропозицій. Ну, всі там залучають медійних людей. Ну, це непогано мати когось медійного в себе. І було б Що допоможе забезпеченню підрозділу. звісно, так. так. І були пропозиції, я міг там і у Львові лишитись жити, там і Київ, різне там більш комфортно було, але йшли і до друзів, і там ну і ціннісно ближче мені здалось це. І я відчуваю себе прям. Це корисно. Ну, коротше, я предметно бачу, що я роблю, і це так Ти класно. задоволений. Так, в мене, знову ж таки, станом на 17 число в мене нема нарікань. Я ще звикаю, я думаю, що я через півроку більш детально зможу там щось розказати. Поки що задачі, які я виконую, начебто виконуються. Практичне так питання по лінії міністерства є до тебе. Як людина, яка пройшла без ЕВП, як ти вважаєш, що треба змінити в підготовці в першу чергу? Думав про це і навіть там вже там щось писав, комунікував. Я не можу, так як я там безпосередньо бойових задач не виконував, я не можу казати з приводу там тактики, стрільби. Як на мене, там достатньо і стрільби було Ні, в але нас. ж є якісь І такі це загальні з речі. мого, так як я маю там 20-річну експертизу там в медійці, в освітньо-інформаційно-розважальній цій історії, Мгм. я би, знову ж таки, це суб'єктивно, 2 пункти я виділяв для себе. Перше, я би уніфікував, якщо це можливо взагалі в силах оборони, не окремо, там ЗСУ, НГУ і так далі. Я би уніфікував освітні відео ці, я б робив їх однаковими для всіх, тому що я так розумію, і спілкуючись ще з іншими там, Що на різних хто без типу, ЕВП різні різні освітні відео, хтось з Ютубу, хтось з флешки, а там те, хтось що з дали. Тіктока, Так, хтось а А, хтось з цього. по-перше, я би Інструктор UA. yes, oh yes, я би їх уніфікував. Відчувай. І друге, я би зробив їх, я би додав туди трішечки, щоб вони більш весело було їх дивитись, тому що я слідкував за цим, приділяв цьому увагу, тому що це мій профіль, мені було цікаво, і мені хотілося спати. Типи спали поруч. Я бачив, як типи сплять. А я знаю, як можна зробити відео, щоб вони не спали. Ну, є ж там комплекс ходів, де ти можеш це зробити. Це перше. Треба долучити людей. Я розумію, що там часу на це немає і так далі, але все, я думаю, що воно підфікситься. І друге, я би приділив більше уваги в вихованню інструкторів, які займаються національно-патріотичними ось тими освітніми лекціями і так далі. Є круті. В хорунжих службах там є дуже круті хлопці і дівчата. Є ті, хто мало спеціалістів. Я розумію, що не вистачає, можливо, кадрів, щоб їх готувати. Це ж теж потрібен час на це. Але я це просто роблю. Я ось буду десь в кінці місяця. Я буду в Азовському хабі, в Riot Division у Львові читати лекцію. Тобто, це моя, зокрема, спеціальність. Я знаю, як це робити. Знаю козаків, які це дуже вправно роблять. Тобто, це театралізована може бути історія. Але я бував і від хлопців там з інших місць чув, що бувають лекції, ось ці, які змахують на історію України в школі. Знаєш, гетьман. А ти не співставляєш це зі своїм життям. Це щось далеке для тебе, і ти а ти ще привезли тебе сюди. Там патріотизму не виникне в тебе через цю лекцію зовсім. Ось це би я допрацював. Це те, що я можу там зі своєї там перспективи судити. Але загалом, з того, що я чую, в тебе без ЕВП було непоганим. Слухай, ми всі Це на базі це НГУ. Спочатку Зрозуміло. НГУ, потім бригада, потім батальйон. Все супер. Я більш інтровертна людина, там відчував деякий дискомфорт, коли багато людей. Гоня в себе, ми окремо проходили, він повернувся, як взагалі веселий лабрадор. Класно, ще хочу. Бігати важко. Фізуха, стріляти. Він взагалі в захваті. Він на 10 з 10, я десь на 7-8 з 10. Ось десь так. Ми зібрали вже від початку розмови 200 тисяч гривень, і це прекрасно, дорогі друзі, але все ще недостатньо. Недостатньо, як і наші з вами русофобії. Давайте так, хто хоче, щоб Москва горіла, кидайте 300 гривень.
Хто хоче, щоб росіяни страждали, кидайте 300 гривень. Хто хоче, щоб росіянам було боляче, щоб вони дохли у промислових масштабах, долучайтеся до Сил оборони і обов'язково кидайте 300 гривень. Донатьте на Русоріз. За донат від 300 гривень ви можете виграти оцього красення, цього прекрасного ножа. Банка, на яку треба донатити, є зараз і в коментарях, і закріплена. Господи, і в описі до цього відео. Ніж реально дуже крутий. Я хочу собі такого в колекції. От в мене MSI-ок немає від Microtech, але от коли я побачив цього красення, я теж собі такого захотів. Я теж доначу, але я не виграю. Такі умови. На жаль. Люди питали, скільки треба задонатити і зібрати, щоб фіт ми зробили. Перейдемо до цього питання, потім будуть питання від глядачів в кінці. Добре. Ось. Друге місце, хто посяде, той виграє книгу від Михайла «Історія мого зросійщення». От, тому донатьте, допомагайте. Додому історія мого зросійщення. Тому допомагайте, донатьте. Наше військо має отримати більше дронів. До речі, на військову тематику розкажу цікаву історію. У нас є FPV, які ми почали постачати. 10 дюймів, які вже закривають до 70, інколи навіть більше кілометрів. При вартості менше 30 тисяч гривень за одиницю. Це прям гарний логістикоріз відбувається. І на такі дрони, друзі, потрібні ваші 2-3, а краще 300 гривень. Перейдемо до теми зросійщення. Легко. Що для тебе означає зросійщення? Особисто для мене. Я взагалі ось те все, що я пишу і транслюю. Я не історик, не Як ти відчуваєш? не філолог, не українознавець. Я можу керуватись власним досвідом. Ось я аналізую тільки себе і розумію, що я такий далеко не один. Для мене зросійщення – це коли ти народжуєшся, в тебе є власний дім. Я народився в Україні. Києві. Переїхав до Харкова. Мої батьки, ну то пізніше. Я готувався. Так, я бачу. Мої батьки народились в Києві, їх батьки народились в Києві, їх батьки народились в Києві, і їх батьки народились в Києві. От, а ти можеш сказати, я корінний київлянин. Так, ну я... Понаїхали. Так, я бачу іноді просто корінних київлянинів і не хочу себе ставити в цей... Ну це вже мем. Так, Вибач, я коли в Одесі ходив на ці антимайданівські заходи, щоб їх тролити, цих ватників одеських, то вони постійно розповідали, я корінний одесітка. Ваш же не корінний там, чи покоління, чи якась там... Корінний, вони казали те саме. Та. І потім я переїхав в Київ і вийшов теж на 9 травня в 19-му році, здається, на цю ходу зомбі. І там, я корінний київлянин, чую знайомі тейки. Та, вибач, що перебив. Отже, я народився в Києві зі старту, там мені співають колискові російською мовою, тому що мама розмовляє російською мовою, тому що десь зросійщили її там бабусю, чи батьків, чи дідуся, бабусю. Я зростаю в школі, у дворі я спілкуюсь російською, я слухаю виключно там російську музику. Я ідентифікую себе як росіянин. У них більше бабок, захоплений ринок телевізійний наш, що там в нас були там територія А, ось зараз всі кажуть, ті, хто тоді ще не жив особливо, що та територія А, коли все, головний соціальний ліфт для всіх артистів – це КВН, це машина пропаганди московська. Ми тоді не знали цього, ну зараз це видно, тоді було воно трішечки закамуфльовано, але тим не менш. Ми жартували жарти, ми грали в КВН, ми жартували жарти не про Анжеліку Рудницьку. Але, до речі, московський КВН мені сподобався нещодавно. Сьогоднішній? Ні, нещодавно, буквально це там пару тижнів тому я бачив фрагменти з нього, я не дивлюся це, але я бачив фрагмент у соцмережах, де виходить якийсь там представник східних народів, і його питають, що ви бачите найгірше у Москві? Той виходить і каже, русських много. Непогано. Я його підтримую. Згоден. Ось, і ментально я там, тобто я слухаю їх музику, я називаю, я вже виконую там задачі їх методички. Я стаю студентом, я називаю україномовних або тих, хто там говорить суржиком, селом. Звідки я це взяв, я не знаю. Коли починається Майдан, я не йду туди.
тому що я вібрав в себе ще один наратив російський, який російським репом просувався тоді в книзі. Це є, що явні політики, що це ігри е, дядек з деньгами, що нас з Угу. лбами сталкивають. Оця вся Угу. Все не так, к- все не так однозначно. кабала. Коротше, Це та. перший Майдан, другий Майдан. А скільки тобі було, коли був перший Майдан? Десь 19-18 років. О, мені було 18, коли був другий. Щось таке. Ось, другий Майдан мені вже був зрозумілий. Я щось навіть туди вийшов, але я взагалі вважаю, що зросійщення, воно виховує. Головне, що воно виховує, на чому ми трішечки перечепились як нація, пофігізм, якщо. Угу. Ось цей. За нас все вирішили, маленькі люди, ось ця вся Це двіжуха. типовий російський суспільний договір. Знаєш, в чому полягає російський суспільний договір? Влада може робити все, що завгодно, починати нові війни, закривати телеканали, вбивати журналістів, викрадати політичних опонентів, придушувати опозицію, садити її до в'язниці. Аби тільки не чіпали там середній клас або середньостатистичного росіянина, щоб йому завжди було що пожрать, поржать і так далі. І тоді він не буде лізти в політику. От аби була оця, як казали, стабільність. До Ну, речі, Януковича вибирали на гаслах також я стабільності. пам'ятаю це дуже І добре. от у нас намагалися насадити вкорінити той самий суспільний договір, який є в Російській Федерації, насправді. Я казав за Яника, що я знаю, що вони крадуть там і так далі, але це стабільність, я хоча б знаю правила гри, а то в нас кожні Ось. там От 4-5 років все змінюється, наше воно це. Це зараз смішно, ну, типу, ти дурачок. Тоді я не один такий був, і нас не мільйон був таких, нас було набагато більше. Потім цікавий кейс, нещодавно там сварився з реперами, я періодично сварюсь з реперами. Був такий гурт, що ще було насаджено туди. Один народ, ось ця Мгм. движуха. І в мене, я коли працював ще на Rap.ua журналістом музичним, був такий гурт «Реп-армія» він називався. Він і є досі, наскільки я знаю. Я пацанів досі не знаю, які вони люди, і це, але суть не в тому. Мені не подобався їх реп, як музика. Ну, тобто, ось такий жанр, такий стильок, мені не подобається. Я не писав про них на порталі. Для них це було важливо. Хтось вже загинув, я там, користуючись можливістю, вибачаюсь перед кожним, був дурачок. Але я не про те. І в мене був пост в Фейсбуці, я його видалив дуже давно, що ось військові, це 18-й чи 19-й рік, це до повномасштабки. Але вони вже тоді співали мілітарі реп, читали свій. І там про вбили Кацапа, там, ось ця вся двіжуха. А я ж тоді, ми ж одні славян, я гуманіст. Я, как вы можете, я писал, воспевать убийство людей? Донатьте на Русоріз. Терміново, друзі, ви виправляєте в тому числі і мою. І в мене є скрін цього поста, і я зараз, господи, думаю, яка ж ти, що ти робиш? Але я ж це не взяв, я не в кінець тупа людина. Звідкись це, аура. То коли настала оця точка, Купол. переломний момент? Перед повномасштабкою, кінцево вже після повномасштабки, коли ти в Харкові зустрічаєш цей один народ свій, потім ось ці 3 дні, коли ми, всі це знають, коли ти ще думаєш, ой, зараз я кінтам в Москву напишу, вони вийдуть, і все, зараз скинуть, і знов, йо-моє, що ти ліпиш, Міша, давай, панове, це... І все стало ясно, нічого спільного в нас нема. І потім ти вже, коли охолола голова від цього, там, що вони погані, ми хороші, ми нація, вони там раби, ось всю цю філософію прибираємо, я почав предметно дивитись на це з матеріальної точки зору. Ми віддавали їм свої гроші, ми віддавали їм свою культуру, ми нівелювали все, що в нас є свого. А ще ядерну зброю. Це ще раніше. І
Це дуже погано. Хто недооцінює, ну всі ж там, а ось в нас є проблема, там мобілізують, а ось в нас є корупція, а ось в нас є ще щось. Друзі, це паралельні треки. На цей трек ми можемо вплинути просто зараз, самостійно. Ось просто зараз нічого. Ні з ким не потрібно комунікувати, нікого не потрібно критикувати. Закрийте собі в побуті, спілкуєтесь. В побуті люди перестануть спілкуватися, але перше, це треба закрити доступ сюди російського контенту повністю. Хорошим ти вважаєш Максима, борони Боже, Галкіна. Поганим це А, не. він українською вже інколи. Та так, звісно. А що, ну, велика країна, Тому треба, це ринок. Тому що, як би це правильно сказати? Тому що колонія намагається мавпувати метрополію. Максимально, ну це очевидно для нас. Я просто спілкуюся з людьми, які там іншої точки зору. Ось я для них це кажу. Вважаєте ви хороших росіян? Добре, ми не змінює вашу думку. Ні, ну ми ж знаємо, які росіяни є хороші. Так, звісно. Для того, щоб їх Тим було ми більше, займаємось. треба ваші 2 гривні на русоріз, для того, щоб дійсно хороших росіян ставало більше. Якщо ви вже так думаєте, хай вони будуть хорошими десь там, це шкодить нам. Росіяни тут, в інфопросторі, вони шкодять нам. Не нам з точки зору філософії, нам з точки зору бізнесу, нам з точки зору наших артистів. Не слухали б наших артистів за рахунок того, що в них більше того бюджету. Це не про талант артиста, не про якість музики. Вони давлять бюджетом і будуть давити. І коли заходить сюди Галкін, наступним зайде нейтральний якийсь всратий російський репер, який мовчав 6 А років. потім танки. А потім Баста, бо ми забудемо цю історію, а потім танки знов. Не може такого, нічого з вами не станеться, якщо ви відмовитесь від цього. Просто не має бути російського контенту у вас, просто ніякого. Це не важко. Я такий самий був, так само думав. Нічого в моєму житті негативного не сталося після того, як я від цього відмовився. Тут у чатику пишуть, що в тебе гарна українська. Розкажи, як ти на неї переходив. От прямо поетапно, як це відбувалося? Чи це різко відбувалося? Ми були в Харкові, ми почали переходити спочатку. Ми спілкувалися всі російською, очевидно. Ми почали спочатку, ми перейшли там декілька днів, якщо я не помиляюсь. В публічному просторі ми вже комунікували українською там через тиждень після повномасштабки. Потім потроху почали переходити між собою туди. І досі, але повністю я десь в квітні переїхав, 22-го в квітні, після Харкова я переїхав вже у Львів, і там зіграло оточення. Там, коли тебе там, звісно, і більше люди приділяють, статистично більше, давайте так, щоб ніхто не образився. Більше людей, які приділяють увагу там традиціям, фольклору і так далі, там трішечки по-іншому виглядають свята домашні, ну, знову ж таки, статистично. Там не було голодомору свого часу. І період совєтської окупації був значно коротшим. І тобі це подобається, воно більш там душа є в цьому. Цих традиціях, там від любові там до землі, до якихось там до Великодня, там Маланок і тому подібне. Їх просто більше людей інтегровані туди. Тобі це подобається, ти хочеш бути дотичним до того, ти вчиш їх слова і так далі. Але чому, власне, Міша, чому я не прибрав досі псевдонім? Тому що я проходжу. Це етап, це не відбувається одразу. Я тим людям, які ще не перейшли там повністю на українську, не дерусифікувались. Так. Я хочу на своєму прикладі, я не критикую нікого, там не нав'язую нічого, ну крім там артистів, публічних людей, то інше. Я показую, що поступово я переходжу. Рано чи пізно, там я думаю, що протягом цього чи максимум наступного року з розвитком проєкту «Додому» і Міша зміниться на Михайло теж. Це все етап. Ну, я не вірю в різке. Ті, хто різко міг перейти, вже перейшов. Але можете теж. Я був дурачок, думав так само, спілкувався так само. Це можна виправити. Ніхто мене не спонукав до цього. Я дійшов до цього методом логіки і спостережень. Я переходив поступово. У мене був подвійний перехід, можна так сказати. Я сам з Одещини, і в дитинстві я спілкувався більше суржиком, але і українською також. Я українську вивчав, любив в років, мабуть, не знаю, 12.
Я перечитав повністю всі твори Тараса Шевченка, Кобзаря повністю Перепрошую, а перечитав. звідки суржик в тебе взявся в А Одесі? в нас всі говорили суржиком, просто там батьки, сусіди, абсолютно всі. Ось. А потім, у 2010 році, після 9 класу, я переїхав до Одеси. А там оточення повністю російськомовне. І я, в принципі, тоді війни не було. І я перейшов на російську практично на 100%, настільки, що почав забувати українську. Писав же ж теж, прости господи, треки російською мовою. Ось. І мене змінив Майдан, Революція Гідності. Коли почалася Революція Гідності, я в Одесі якось прийшов на одну нараду там місцевих активістів, які збиралися кожного тижня і так далі. І вони між собою говорили українською. І там мені захотілося щось теж сказати. Я не пам'ятаю, що ми там обговорювали. І я починаю говорити, і я розумію, що я добираю слова, що мені важко. І я так, думаю, капець, це що? Це я настільки отупів, чи це настільки я забув свою рідну мову. Мені тоді стало соромно перед самим собою. Дуже неприємне відчуття. І я почав не одразу, напевно, це розтягнулося навіть роки на 2 або на 3, на 2 точно, переходити на українську. І що я зробив? Для того, щоб там цей перехід відбувався поступово. До речі, практичні поради кожному, хто хоче перейти на українську. Перше, що ви маєте зробити, це перевести всі гаджети, комп'ютер, все, з чим ви взаємодієте, на українську. Тобто ви маєте там телефоном користуватися, він має у вас бути україномовним. Браузери, Браузери, ютуби, всі застосунки, все переводьте на українську мову. Не грайте в ігри російською мовою, краще навіть англійською з субтитрами, але хоча б відмовтеся від озвучки на перший час, якщо вам складно, якщо ви англійську не розумієте. Друге, більше читайте, більше дивіться, більше слухайте українське. Насичуйте там свої вуха українською мовою. Третє, якщо ви будете писати щось в соцмережах, пишіть українською. Можливо, це не так швидко буде, можливо, вам треба буде перевіряти, можливо, вам треба буде там зайти в словник, щось згадати. Нічого страшного, пишіть українською. Потім я переходив в публічних закладах на українську. Тобто в побуті я ще там говорив російською, але я собі поставив за правило, що коли я йду в супермаркет, я переходжу на українську. Я говорю з касиркою українською мовою. Коли я йду там в кафе, я говорю виключно українською мовою. І ось отак поступово я дійшов до того, що і в побуті я перейшов на українську мову. Зараз інколи навіть повертаюся до суржика, але це вже, знаєш, в цьому вже є свій прикол, коли там деякі слова з суржика згадуєш. Але зараз я настільки, вже звик до української, що я там думаю на 100% українською, вже інколи на 10% англійською, бо останнім часом активніше став її вивчати. А російська, от якщо мені треба щось згадати, то це прям треба напружуватись. При тому, що я працюю, на жаль, з російською пропагандою кожен день. Я від себе хочу порадити: не соромтесь, коли у вас проскакує русизм якийсь. Я себе відпустив, я раніше себе там довго думав. Це нормально, ніхто вас не буде, всі тільки підтримують, це перше. В мене Я кажу так, не ідеальна українська, краще за ідеальну російську. 100%, і за неідеально. Я міг перейти, я коли сварюся з кимось, дуже це мене, я спокійна людина, мене треба довести, я можу досі перейти на російську, борюся з цим, але я не виходжу з себе доволі рідко. І раніше, коли вип'ю, коли вже мозок... Це так показово, це я завжди кажу. Коли вип'ю коли і відключаю... згадуєш всі погані звички. Ні, хочеться просто, закурити і заговорити російською. Тобто, коли я тупий, я стаю росіянином, трішки. Але тут, до речі, передаю привіт і полку, і бригаді, і батальйону, що перевиховався, і алкоголь зникає з життя в цих прекрасних місцях.
Коротше, дорогі друзі, не соромтеся, переходьте на українську. Якщо ви досі не на світлому боці, то робіть це обов'язково. Не дивіться російський контент, не давайте йому шансів вилізти в рекомендаціях у вас або у інших українців. Робіть перехід поступовим, якщо боїтеся різко. Не бійтеся помилятися, переведіть усі гаджети, почніть читати, почніть писати українською. Це набагато легше насправді, аніж може здаватися, але потім ви про це точно не пошкодуєте. А ще ви не пошкодуєте, якщо закинете просто зараз на русоріз. 2-3 гривні. Я постійно наводжу приклад, що от в мене там 2,1 мільйона людей підписано. Якщо всі задонатять по 10 гривень, ми зберемо 21 мільйон просто за один момент. Величезну суму. А ви бачили, як сьогодні добре все відбувається в наших сусідів? Це ж напряму впливає на це. Тому, дорогі друзі, закиньте на русоріз будь-який донат. Маленьких донатів не буває, а маленькі донати – це велика сила. А якщо закинете 300 гривень або більше, то берете участь у розіграші оцього просто шикарного, дуже красивого, дуже приємного ножа, а також книги «Додому» від Михайла «Історія мого зросійщення». Донатьте на русоріз і вигравайте. А програють у нас в розіграшах виключно і тільки росіяни. І ми від початку розмови зібрали вже 400 тисяч. Непогано, непогано. Як ти вважаєш, чи існують російськомовні українці? Чи можна називати російськомовних українцями? Провокативне питання. Так, можна. Мені тут я зараз в мене фокус на боротьбі там в медіапросторі в публічному. Нам, коли ми читали реп російською, приходили репери, які читали українською реп, і казали: ви русський реп. Ми казали: ти що, больной? Я українець, я український реп на русском язикі. Ось так я казав. Яка шизуха. Це повна шизуха. І вони дивляться як на когнітивно порушеного на мене, і я на них. І ми не можемо. Ось це ж і досі відбувається. На жаль, є зросійщені українці. Назвемо це так. Будь-яка музика, яка співається російською мовою, вона російська. Будь-який контент, який видається російською мовою, він російський. Я думаю, сьогодні так. Мені не ворог люди, які говорять в побуті російською мовою. Я з оптимістів і з мрійників, вони перейдуть назад, додому, на українську. Мені не вистачило 14-го року, щоб це зрозуміти. Вистачило 22-го. Комусь вистачить. В нас будуть ще імпульси, коли вони зрозуміють, що це не рідне, не своє і не звідти ти. Треба, є вперті просто люди. Це ж про лінь і про відчуття комфорту. Тому російськомовні українці є, але це зросійщені українці. Ось так я б назвав це. Раз ми вже почали точніше, про провокативне, попрошу вивести фотку на екран, хай люди подивляться на це позорисько. Ось, так. Це значить якщо я не помиляюся, мені тут 15 років або 16. Я був теж зросійщений, був у формі на 9 травня совєтського солдата. Йой. Та, з георгіївською стрічкою. Видно тобі вже, так? Зараз чекаю. Та можеш перебирати, я далі вже буду розповідати. Ось, значить, маю розповісти про цю фотку. Так, мені інколи, знаєш, там мої опоненти або вороги намагаються там мене якось підчепити цією фоткою, сказати: дивіться, який був Стерненко, он він. Форму носив і ще й георгіївську ленточку чіпляв, то він був за Росію. Насправді це було задовго до війни, не то що повномасштабного вторгнення, а задовго до російсько-української війни, але насправді я інше хочу сказати. Ось оця фотка – це приклад того, наскільки був зросійщеним я. Наскільки мені навіть з дитинства мене ще в школі водили до пам'ятників, там 9 травня, ленточка, оце все. Наскільки мене з дитинства теж зросійщили, і дякувати Богу, я повернувся назад до своєї національної свідомості, я згадав, ким я є. Але у нас отаких людей мільйони отаких українців. Так, це так. Тобто я ж людина, народжена за незалежної України в 95-му році. Я не застав Совєтського Союзу.
Ну, тобто не можна сказати, що я жив там в період совєтської окупації, тому на мене там був такий вплив, це було так нав'язано. Але ні, я народився в незалежній Україні. Все одно мене торкнулося це зросійщення, мене торкнулися міфи там совєтської і російської пропаганди. І ось ця фотка у формі це якраз наслідок того, що я був зросійщеним. І я дуже радий, що я від цього позбувся. Знаєш, як кинути дуже погану звичку. Діти, які народились 10 років тому, або зараз їх досі торкаються Маша і Медведь, і вся ця, яка цей нам треба, в нас ще є робота, і вона не моя і не твоя, вона ваша, друзі. Те, що Сергій каже, повернутись, те, що я кажу, я називаю це повернутись додому. Це ж класно, це своє. А то не своє. Ну, типа, як можна своє? Ми вболіваємо за збірну України. Ну, типу, Ні, але тому ми знаєш, не вболіваємо за свою мову. Там, але за знаєш, свою про що я культуру. хочу ще сказати? От мені там дорікали цією фоткою дуже різні люди. І відверті вороги, і не вороги. Вони мені дорікали. Але хіба можна дорікати жертві в тому, що з нею сталося щось погане? Ну, я особисто вже, що я був жертвою цього зросійщення. В тому так числі, далі. в нас, слухай, в нас у всіх є своя голова. Чи робив я неправильно? Ну, робив. Так чому, коли я зараз намагаюсь щось робити для виправлення цього і допомагати комусь, і є результати в цього, чому мені хтось згадує те, що було в 2015 році, це не витримує критики? Ну, людина еволюціонує. Якщо брати там мене, до прикладу, я повертаюсь, це робота над помилками, і це ріст. Краще зростати поруч зі мною, ніж розказувати мене, а ти ж теж так думав, ось, і кажу, що був неправий, не повторюйте моїх помилок, ось і все. Абсолютно, абсолютно. Тому, коротше, дивіться, дорогі друзі, не соромтеся навіть свого там минулого досвіду, того, що ви там російською говорили або навіть мали антиукраїнську позицію частково, бо всьому є межа. Тобто, якщо вже занадто, то тоді нема про що говорити. Були випадки, так. Але якщо ви були задурені пропагандою, якщо ви були задурені тим, що вам насаджували з вашого дитинства, не соромтеся цього, відмовляйтеся від цього, тому що перший крок для того, щоб позбутися поганої звички, це визнати, що вона в тебе є. І тільки коли ти визнаєш, що вона в тебе є, то тоді можна з цим боротися. І боротися ефективно. Я вас до цього закликаю. Ми від початку розмови зібрали вже 488 тисяч гривень. У нас є ще час. Недостатньо, як нашої з вами русофобії, дорогі друзі. Таке питаннячко до тебе. От ти згадав про дітей. Я часто в Києві, та й взагалі в Києві останнім часом стало більше людей, які говорять навколо російською. Я часто в Києві чую дітей, от прям малих, які говорять російською. Що б ти сказав батькам дітей, які виховують їх зараз російською? Бо в мене цензурних слів нема. Краще кажи ти. Я декілька днів тому був в прифронтовому містечку, на дитячому майданчику проходив. І мені дівчина зі мною була, і вона каже: послухай, коли це в Києві, коли це в зоні, прям куди тобі летить і прилітає постійно, і коли там діти розмовляють російською, це ще незрозуміліше. Це ще більше викликає дисонанс. Ну, тобто, це ж питання не до дітей, до їхніх батьків. Звісно. Тобто тобі летить напряму це все, що прилітає, коли гине чергова людина або не прокидається дитина в Києві, в Дніпропетровську, в Одесі, будь-де, це роблять не політики, це роблять конкретні люди, які зробили вибір. І в тому числі це роблять люди, які просто тусуються в Росії, і вони зробили вибір мовчати і нічого з цим не робити. Це роблять люди, які зробили вибір дивуватися, чому це в нас прилітає сьогодні до Москви. Ми же просто тут мирне. Це вибір конкретних людей, коли ми виховуємо дітей їх мовою, коли наші діти споживають їх продукт, ми робимо вибір такий самий, щоб бути одним цілим з ними. Це неможливо, це недопустимо. Ну, ви ж люди, ну ось. Та й зрештою, чи хочете ви, щоб ваші діти розмовляли мовою країни, чия столиця згорить від українських ударів? В тому числі, ну, люди борються за це. Це не ми, не тільки ми з Сергієм, і люди набагато кращі за нас.
хтось на щиті вже, вони не дурні, вони заради чогось, в тому числі і не хочуть, щоб ця мова в нас була. Повірте, якщо не нам, то їм на слово. Воно не потрібно. Можна дітей виховати, виховуйте їх англійською, що-небудь. Але ти Тільки не розумієш, щоб виховувати дітей не російською мовою, треба і в побуті відмовитися від російської, бо діти ж говорять тією Так. мовою, яку вони чують від батьків. Це про відповідальність. Ну не можу. Я не можу вплинути, якщо людина. Я ж не можу. Ну вони мені скажуть зараз, що ти нам розказуєш, як А жити. може, треба розказувати? От якраз питання: лагідна чи жорстка українізація? Я не бачив, я не знаю, як знову ж таки зникає російський контент з публічного простору. Люди, які в побуті розмовляють, ось це на них тисне. Що це не ну це взагалі маргінез. Вона вже маргіналізована. Тобто ми йдемо. Ми йдемо в правильному напрямку. Просто я нещодавно хочеться швидше. Був нещодавно на одній панельній дискусії, і там якраз говорили теж про споживання контенту українською, не українською. І я тоді подумав і кажу: слухайте, так нам треба робити так, щоб російська була маргіналізована. От свого часу що робили росіяни у нас? Вони маргіналізували українську, казали, це мова селюків. Так. Це там нема такої мови, це там наречі, ще щось. Ось, не кажучи про заходи адміністративного характеру проти української, які вони вживали. Так от зараз, ну не так ми маємо робити, як робили росіяни, але ми маємо насміхатися з російською мовою. Це ок. Ми маємо маргіналізувати вважаю, російську мову. Ми маємо показувати, що російська мова – це мова країни гамна, даруйте за вислів. Це мова вбивць, це мова терористів. Російська мова – це мова недолуга в порівнянні з українською. Українська прекрасна, чудова. А російська – це таке, знаєте, от як кіт наригав. І знову ж таки, не забувайте, кожен раз, коли ви використовуєте ось цей методичну цю історію, що ой, Путін їсть картошку, а ми теж давайте відкажемося від картошки, тому що Путін її їсть. Ні, російська мова є продукт. В даному випадку це продукт. Все, що на ній робиться, це продукт, це бізнес, це матеріальна складова. Неважливо, платите ви гроші за цей продукт чи ні. Це продукт. Ви споживаєте, ви купуєте тульський пряник кожного разу, коли дивитесь Маша і Медведь чи слухаєте Басту. Це продукт. Це важливо. Це матеріальна історія. Вона не філософська. Дякую. То чи існують хороші росіяни і хороший російський контент? Ні. А тут питають, а як бути з Майклом Накі? А ти не знаєш, хто це? Давай я тобі поясню. Я, до речі, йому якось напхав у Твіттері, бо типу росіянин, все там дуже зрозуміло. Він етнічно росіянин, але, якщо не помиляюсь, народився в Сполучених Штатах Америки, не має російського громадянства, має тільки американське. Він не росіян. Ну, як, політично ні, етнічно так. Але він підтримує, наприклад, збори на русоріз і закликає донатити. Але він російською говорить. Ні, так це людина, яка говорить російською. Слухай, ну є і РДК там, які росіяни це або для мене це громадяни Росії, люди, які живуть там, або які виїхали, але мріють повернутись туди, для яких Росія це є дім. Я не бачив, я не вірю, ну, якщо брати російську опозицію, я не вірю жодному з них, тому що там поруч, там багато хто і допомагає Україні, навіть донатить на сили оборони, я не вірю їм, все рівно там є матеріальна складова. А вони, до речі, якось була історія, хтось з середовища російських опозиціонерів, які знаходяться в країнах Європи, десь випливла інформація, що хтось із них донатив на русоріз. І вони, коротше, інші ці опозиційні росіяни, вони почали цю людину, що як ти можеш донатити на вбивство русських? Негуманно, да? Негуманно, розумієш? Гребані. А як зупиняти цю навалу? Коротше, що? я тобі Нет війні плакатиками? Давай тако, хай ніякого значення немає, чи існують хороші росіяни, чи існує хороший російський контент. В межах України це шкідлива історія. Хай вони, якщо навіть існують, гіпотетично, хай вони існують десь там. Нас це не має цікавити. Ось така думка. Розкажи про свій проєкт «Додому» детальніше, бо це ж не тільки про книгу.
книгу я написав, коли я почав розбиратись ось з тим, про що ми говоримо з тобою, Ага. з російщенням і так далі. По-перше, я люблю писати там альбомами пісні, тобто, щоб там концепт якийсь був в альбомі або сюжет і так далі. Я написав перший альбом «Додому один», «Болота» він називається. Це про те, як чувак одупляється на болотах, які він вважав своїм домом, а це Рашка. І там буквально всі пісні про цю історію, цілий альбом. А потім і ми заколабились з Work.ua з партнерами з моїми. Це теж цікава тема, що бізнесу треба теж Пану підтримувати. Артуру вітання. Артуру вітання і всім, хто ще не підтримує з великих бізнесів артистів і культуру, будь-що архітектуру і так Русаріс. далі. В тому числі вам привіт. Це треба робити. Я про це буду комунікувати більше. Не хочу займати зараз час. Ми заколабили з ворками, зробили тираж цих книжок. Вони почали доволі добре розходитись. І в мене з'явилась можливість зробити другий альбом. Ось він виходить на початку червня, 5 числа. Він називається «Готель». Ну, тобто це продовження. І буде ще третій альбом «Додому». Це все альбоми «Додому». Він називається «Нормальна країна». Ну, тобто це як вихід до того, куди ми прагнемо. Такий триптих. Так, друга книга вийде, мабуть, що в вересні «Додому». Якщо це про зросійщення, буде друга «Нормальна країна». І це дитяча книга з дитячими ілюстраціями. Це щось типу омажу на «Маленького принца». Це книга про культуру пам'яті і про свою, про те, що таке є нація і тому подібне, але її реально можна читати дитині, ми вже то тестимо. І також я написав моновиставу «Додому». Вона торкається і зросійщення, і повернення з міграції додому, і повернення з полону додому, і повернення військових додому після служби. Ну, це ж додому таке ж широке слово. Коротше, це мультижанровий проєкт. Також є серія лекцій додому, якраз вона стосується зросійщення, впливу контенту тощо. І ось це все я просуваю, я думаю, що нам вдасться це просувати восени і за кордон, зокрема нашим людям там, бо трішечки вони відриваються, ми це по своїх знайомих бачимо. І потім в центрі країни розповсюджувати. І ось це м'яка українізація така. Тому що ми на прикладі однієї людини, мене в даному випадку, бачимо, як можна загубитись і щось потім віднайти. Зараз є один альбом, одна книга, вона є в доступі, її вже можна придбати. Буде другий альбом, буде друга книжка. І буде великий через рік десь документальний фільм про цю штуку. А можливо, це буде серіал із 4 частин. Зараз ось сценарно ми думаємо, як це зробити, бо матеріалу більше, ніж на кіно. Або режисерську версію робити ще. Я думаю, що це просто 4 годинних будуть документалки. І вона буде... Ви побачите все. Поки що зосередимось на тому, що є. Класно. Слухай, я мріяв робити щось творче, щоб йшло хоч трішечки. Я не знаю, я не впевнений, що я тут зараз всім допоможу і все зміню, я реалістично ставлюсь до цього. Але це вже щось краще, ніж я просто читаю реп про те, який в мене класний реп. Це, мені здається, тут я можу сказати, що це щось більше. Закиньте на русоріз. Вже зараз. Яку б ти порадив одну дію нашим слухачам, глядачам, які ще, можливо, хтось із них спілкується російською в тій чи іншій мірі, яку їм варто було би зробити буквально прямо завтра вранці для того, щоб почати українізуватися? Ну, не просто там, от візьміть і перейдіть, а якийсь практичний крок, якась порада. Я би був іншим якимось, не хочу називати імен артистом, я би сказав, придбайте мою книгу, але ні. А книгу ви можете виграти, якщо задонатите 300 гривень. Так буде краще. Я би радив все ж таки з матчастини почати. Введіть в Ютубі зросійщення або щось подивіться. Одне з багатьох освітніх там документальних фільмів, як це відбувається. Просто, щоб зрозуміти, українізація починається з того, для мене принаймні, що ти розумієш, що спілкуватись російською – це не твій вибір. І ніколи ним не був. Це не ти обрав.
І дуже багато матеріалів є на Ютубі, в інтернеті, там просто текстового, який пояснює, що це не наш вибір. І коли ти кажеш, я не терпіла, щоб там слушать, що мені говорять, на якому язикі, ні, ти не терпіла, коли ти розмовляєш мовою свого народу, яким ти є. Мгм. Так, дорогі друзі, дивіться, значить, ситуація наступна. Від початку розмови ми зібрали 592 тисячі 190 гривень 61 шах. Це замість слова копійка. Значить, давайте швиденько до кінця етеру доб'ємо ще хоча б плюс 100 тисяч гривень. От я дуже прошу вас всіх зараз взяти і одночасно закинути на русоріз. От я візьму і зараз закину. От я теж хочу ножа. Він прямо дуже класний. Шкода, що я не виграю. Не виграю не в сенсі, що мені не пощастить, а в сенсі, що коли я розігрую, то я там, Ти в скипаєш. налаштуваннях скіпаю себе. Та, хоча я не проти. От він прям цей ніж дуже гарний. Дуже. А книжка в мене вже є. Так. Такое. От давайте зараз, друзі, домовимося. Всі одночасно, от прямо всі в один момент зробимо донат, і тоді ми дуже швиденько зберемо потрібну суму. От я від себе закидую. Далі в нас блок питань до Михайла. І треба ці 100 тисяч гривень дозібрати, поки я буду ставити тобі питання від аудиторії. Я думаю, аудиторія справиться з цією задачею. Так, в мене є, значить, питання від аудиторії. І перші питання будуть від людей, які є в моєму секретному каналі. У мене є секретний канал. Туди ви можете потрапити, якщо підпишетеся на монобазу для русоріза. Вона є теж, якщо що, тут в описі до відео. Там можна налаштувати щомісячний донат і отримати доступ до каналу. Так от, в пріоритеті люди, які там, з їхніми питаннями. Питань насправді не так, щоб дуже багато. Потім будуть ще питання з Ютубу. Чи закинув ти на русоріз? Так. Наступне. Чи плануєте випустити спільний трек? Сергій, тут треба. Я так розумію, що там я бачив, вже питали. Треба сума. Треба сума цього. Ми можемо взагалі колабу зробити. Там Ми розглянемо це питання в Так. залежності від того, скільки ви будете донатити. Згоден. Ми можемо зробити велику реп-колаборацію. Це я не перший репер, там про якому сватають фіт з Сергієм, але то треба, Це правда. то треба зібрати, прям, я думаю. А я, до речі, ну добре, не будемо зараз. Не будемо розкривати всіх карт. У мене є карти, але я їх не буду показувати. Так, наступне питання. Як з такими важкими текстами самому не паятись? Коли треки буквально описують найболючіші проблеми суспільства, як не паятися? То ви новий альбом ще не чули мій. Він там більш особистий, там синдром самозванця, алкоголізм, запайка і все підряд. Там це альбом про чувака, який застряг в готельному номері. Виключно через те, що пишу, ти ж туди викидаєш це все, і потім легше це цілковита сублімація 100%. І я не можу собі дозволити паятись, тому що є багато роботи, ти дивишся на ще людей, які, особливо зараз вже у війську, людей, які навколо, в них тим не до того, і ти якби підтягуєшся до них, принаймні в нас так. Я прийшов в Нахтігалі, думав, військо, знаєш, це. А ти потрапляєш, тих, з ким я спілкувався. Коротше, це я не нахвалю, я не рекламую, це був подив мій. З точки зору там ерудиції якоїсь там і так далі, мабуть, що з тих, з ким я ось спілкувався вперше, я найслабший. Я думав, що мене розігрують, що це там актори, знаєш, понабирали академіків туди, щоб мені сподобалося. Я так жартував. І, коротше, ціннісно ти підтягуєшся до людей, яким не до попайки. Нам, з міста, я ж кажу, я ще переходжу з цивільного стану в інший, маю таку можливість. Нам в місті є на це час в реальному житті, а там воно реальніше, на це часу не дуже є. Тому і не паяюсь. Що паяюсь, все в пісні. Наступне питання.
від аудиторії. Чи слухаєш ти Nord Division? Ні. Я дуже люблю цей стільок. Він не придуманий нардами. Ось цей spoken word. Це дуже прикольне явище, але не слухаю, трішечки не мій. Зараз я не критикую, але не мій контекст. І там російською багато треків, воно мені не пасує. Чи буду я критикувати з купою звитяг бойових типів за те, що вони роблять? Звісно, ні. Хто я такий? Але я тут не. Якщо це про це питання, я негативно висловлюватись не буду. Питання таке, як воно прозвучало, в Це принципі. цікаво. Nord Division цікаве Мгм. дуже явище. Я бачу, як до них ставляться військові. Я бачив, до речі, в них Ну. теж заклик в якомусь із треків закинути на русоріз, за Ось що їм прекрасно. принагідно Ось подяка прекрасно. і повага. Дякую. А ви, до речі, теж закидуєте, тому що буквально там хвилинка, от і ми будемо розігрувати і ножа, і книгу, і у вас є останній шанс взяти участь у розіграші за донат від 300 гривень на банку, яка є в описі до цього відео, закріплена у коментарі. Донатьте і вигравайте, а росіяни будуть програвати в будь-якому випадку. Питання з ютубчика. Так, питання до мене. Що з грошовим забезпеченням? По грошовому забезпеченню, значить, дивіться, це не зовсім моя компетенція в міністерстві. Тобто я за це не відповідаю, за реформу ГЗ, мобілізації і так далі. Я відповідаю за роботу по лінії безпілотників, зокрема там тих, які працюють на тактичному рівні, FPV передусім. Ось, і там є класні новини, які поки що публічно не буду озвучувати. Але що стосується грошового забезпечення, скажу так: я чув, що у нас на літо запланована велика армійська реформа, в тому числі по грошовому забезпеченню. Якщо вам цікаві деталі, то перші деталі озвучував президент України. В нього на каналі є пост, можете пошукати, подивитися, де розписано з сумами, як зміниться грошове забезпечення військовослужбовців. Але для того, щоб ми могли точно провести цю реформу, ми чекаємо транш від Європейського Союзу, тому що в нас в бюджеті чорна діра. Велика і дуже неприємна. Такс. Наступне гортаємо. Як пан Михайло ставиться на пісню від України, ставиться до пісні від України на Євробаченні? Лелека то, що зараз, було, я так То розумію. та. Добре, слухайте, по-перше, хороший Я не дивився, зізнаюся. Я подивився Бо номер. в ту ніч била балістика по Я Києву. їхав по Києву. до тебе, подивився номер, я не дивлюсь Євробачення давно. Немає і часу, чесно, і бажання. Я про сам конкурс. Класний номер, мені імпонує артистка. Я не знаю, як там хто. Я відійшов від музичної журналістики. Я не критик. Друзі, в музики є різна функція. Комусь треба там шашлик пожарити під неї, комусь запаятись. Під шашлик ніхто там Мішу Правильного не включить. Під запаятись ніхто не включить там, не знаю, Альону, скоріш за все. Людина, я знаю, що вона робить, як вона робить, там, як працює, в нас є спільні знайомі. Я взагалі закликаю менше критикувати українську музику. Хай це роблять там музичні критики, а ми або слухаємо її, або ні. Артистам теж, вони роблять роботу, їм то не подарували, особливо, дівчатам, в яких немає обов'язку служити. Давайте ми будемо лояльніші до всіх, крім тих, хто транслює російську методичку і топить за один язик, один народ і одно, що там. До речі, якраз наступне питання від аудиторії. Що робити, якщо є залишки російської пропаганди? Там, коли вискакують думки про співчуття до росіян, один народ, чи мимоволі захоплення з едіту. На мову перейшов, але як чую на вулиці російську, то криє. Та нічого не робити, воно зникне. Все рухається в правильному напрямку. Не слід
Ми не змінимо всього, там може паяти нас, що хтось розмовляє, або зсередини це йде. Якщо ти вже вирішив українізуватись, все, ти йдеш, ти дійдеш туди. Будь-яка робота це процес. Вона не буває ось так. Ну дуже рідко буває. Ось так. Від нас я на собі показую, що це плавна історія. Від там дурачка кудись в більш щось притомне. Все буде добре. Питання: як переконати друзів дерусифікуватися? Ну, я не знаю, можна я відповім? Ну, от як переконати людину помитися? Тепер відповідай ти. На БЗВП була, я бачив декілька методологій. Я не хочу озвучувати їх в ефірі. Потім мені скажуть, що я до чогось закликаю. Це вже нелагідна українізація. Не зовсім нелагідно. Ну, але я бачу, я чув від друзів, ось так я скажу. Була ряд методологій, коли наголошуйте на цьому, може і проб'єте. І знову ж таки, давайте їм читати, розповідати. Ну, трішечки насипайте. Вони будуть казати, що ти набрид, але зайвим воно не буде. Ось. Чи плануєш ти в політику, питають. Мене кликали неодноразово або прямо, або опосередковано туди. Ні, не планую. Як пан Михайло ставиться до Олега Ляшка в ролі президента? На цьому зупинимось. Я відповів. Так, ну що, будемо підбивати підсумки? Ну, треба ще хоча б 25 тисяч гривень, щоб уже округлити цифру. Значить, в нас зараз 776 тисяч гривень. 25 треба. Ну, вже треба хоча б, щоб 801 тисяча була, і я розіграю ножа, розіграю книгу. От, поки я це все буду налаштовувати, у вас якраз є ось оця можливість застрибнути в останній вагон і взяти участь у розіграші ножа. Господи, який він гарний, цей ніж. Просто прекрасний, дуже гарний, з гравіюванням співучасник русорізу. Та книги – це перше та друге місце, відповідно, від Михайла. Книги під назвою «Додому. Історія мого зросійщення». Кидайте 300 гривень і берете участь у розіграші. А я поки налаштую цей самий розіграш. Ось, щоб визначити переможців. І чим довше я так говорю, тим менше у вас часу задонатити, взяти участь. Треба ще 10 тисяч гривень, і ми округлимось. Ще зовсім трошки. Так, скратні поповнення. Так, кількість переможців 2. Я все ще налаштовую. Друзі, давайте добивати. Сергій налаштовується, він може робити це весь день, але хай він робить це швидше, бо побачить, що все добре. В ім'я українізації Ісуса Христа і нашого світлого народу. Давайте зробимо це просто зараз. Дякую. Так, ну що, зараз будемо визначати вже переможців. Ось. Переможців 2. Так, у нас 3782 учасники. Розігруємо. Давай з книги почнемо. Є. І я її підпишу одразу. Є. Значить, перше місце в нас посів. Оце ж не підписано, так? Ні, там всередині. Давай, я знайду. Давай. Значить, перше місце посідає учасник або учасниця, який задонатив або задонатила 600 гривень. Вітаю, ви виграєте ось цього ножа. Ця людина задонатила 600 гривень о 15 годині 57 хвилин сьогодні. Зайдіть в застосунок Моно, там має прийти сповіщення, щоб я міг отримати ваш номер телефону, і з вами зв'яжуться представники фонду для того, щоб вам відправити ваш приз. Я вам заздрю. Щоб відправити вам ваш приз. І друге місце посіла людина, яка задонатила 1800 гривень о 18:53 за 7 хвилин до початку подкасту. Ця людина, скоріш за все, не з Моно, тому що тут пошта вказана, перші 2 літери IM від сервісу Gmail. Ось такі в нас переможці. З чим я вітаю. Від початку розмови ми зібрали
812 тисяч гривень. Додатково на Книга Русоріз. підписана, передавайте. Супер. Не переплутайте, бо вони підписані всередині. Давай. А я сюди ось отак от разом з ножиком покладу, і ми О. відправимо переможцям. А тобі я дуже дякую. Дякую за Навзаєм, гарну Сергій, розмову. радий бути дотичним і до збору, і до такої розмови. Останнє, що хочу сказати, нібито ось більшість тих, мабуть, хто нас дивиться, думає, що про цю русифікацію, зросійщення і так далі всі знають. Багато артистів думає, що ми ж це все пояснили ще в 22-му році і більше не треба. Треба це робити кожного дня. На жаль, медіа і увага так працює, що про це слід нагадувати. Росіяни знищували українську мову сотнями років. Якщо ми один рік щось поговорили і потім перестали, це так не робить. Тому включайтесь в цю дискусію, в цю полеміку, в цей контекст, і про це слід говорити кожен день. Принаймні так роблю я, так робить Сергій, так роблять Абсолютно. наші медійні друзі. Дякую. Так, я зі свого боку додам частково те, про що ти сказав. Все ж таки, наша нація пережила дуже тяжкі випробування. А росіяни намагалися нас поневолити і поневолювали століттями. Вони забороняли нашу мову. Був Валуєвський циркуляр. Вони вбивали нашу культуру. Вони здійснювали геноцид, морили наших людей голодом, розстрілювали наше відродження. Та попри це, усе одно є українська нація, українська держава та українська мова. Ми сьогодні говорили, звісно, про погане явище, про русифікацію, про зросійщення, але насправді не все так погано. Насправді, з кожним роком усе більше і більше українців переходять на українську, усе більше і більше українців відмовляються від російської. Будьте частиною тих українців, які повертаються до своєї національної свідомості. І все буде Україна. Дякую за те, що дивилися. Дякую вам за те, що донатите, допомагаєте війську. Не припиняйте цього робити. Наші збори безстрокові. Тобі я дякую ще Дякую, раз. І Сергій. слава Україні! Героям слава.